Починають із шикування учасників. На регату із різних міст України, Польщі та Білорусі приїхали 45 ротаріанців. Харків'янин Сергій Савицький до Миколаєва приїхав четверте. Чоловік говорить, у вітрильного спорту у Миколаєві неабиякий потенціал. Традиційно приїжджаємо, дуже подобається. Ну, по-перше, Харків та водойми – це далеко для нас, це все нове. Ось регата, участь в такому заході трошки дає натхнення, трошки дає зрозуміти, що, як це все відбувається. Це для нас нове та цікаве. Ми привозимо, приїжджаємо не лише самі, а й зі своїми родинами для того, щоб і діти розуміли, як це. У вас живуть та працюють прекрасні люди, дружні, усміхнені. До старту готується екіпаж яхти «Грін» на чолі з капітаном Максимом Фоміним. Яхтсмен каже, під вітрилами з 1989 року. Плавати навчився раніше, ніж кататися на велосипеді. Заманили мене друзі, батьки відправили. Спочатку займався на водній станції «Спартак», згодом перейшов сюди до обласного яхт-клубу. Займався в олімпійських класах переважно. Ось і сьогодні виловили момент. Я саме по роботі виловив момент для участі в регаті. Сподіваємось на гарну погоду, гарний настрій і, найголовніше, перемогу. Президент Миколаївського ротарі-клубу 2019-2020 Гліб Головченко говорить, регата «Вітрила ротарі» – це можливість показати економічний потенціал міста. Всі члени ротарі – це успішні люди, які об'єднують середній клас в усьому світі, фактично. Це успішні підприємці світового рівня. Так що ми сьогодні робимо черговий крок для того, щоб створити в Миколаєві якраз ауру відкритості і можливості залучення подальших інвестицій також. Ротарі-клуб «Миколаїв» 9 років підтримує вітрильний спорт в місті, говорить паст-президент клубу Артем Ващеленко. Формат регати передбачає, що члени ротарі фінансово беруть участь у проведенні регати, і гроші, які буде зібрано адресним способом, передаються на підтримку дитячого вітрильного спорту в Миколаєві. Це те, що постійно необхідно, враховуючи, що вітрила – це технічно важкий вид спорту, де дійсно оснащення коштує серйозних грошей, і можливості дитячих спортшкіл безумовно обмежені. Гонка триває до 5 годин. Участь беруть 27 яхт. Загалом в екіпажах учасниках понад 100 спортсменів, серед яких 45 членів ротарі-клубів. Валентина Гурова, Сергій Коропятник. Новини ЮА Миколаїв.